Ми вітання усім глядачам. Час новин на телеканалі «Вітас». Сьогодні у випуску розповідаємо про найвагоміші події вівторка. Місяць на сході, дорога додому. Переселенцям законний статус. Війна диктує свої умови донбаським банкірам. «125 вінницьких бійців зведеного загону міліції повернулися із зони АТО на батьківщину. Герої-визволителі поїхали на схід України ще 6 червня. Місяць стояли на варті. Про повернення вінницьких солдатів додому рідні дізналися лише вчора. І з нетерпінням чекали миті, коли зможуть їх обійняти. Разом з родинами визволителів чекала і плакала наша Марина Микитенко». Своїх захисників вінничани приїхали зустрічати родинами. Сподівались, це трапиться ще о пів на 10 ранку. Але в дорозі у бійців зведеного батальйону, що повертався зі сходу, зламався автобус. Чекати довелося ще зо дві години. Оксана Дармограй прийшла з синами, аби зустріти чоловіка. І навіть принесла символи їхнього кохання – білі троянди. Каже, Павло завжди їх дарує. А сьогодні жінка купила їх для свого героя. Хвилювалися, звісно, цілий місяць. Дуже це довгий час, тому що всі знають, яка там була складна ситуація. Але за Божою помощю, Божою благодаттю, всі цілі, здорові. Ми їх зараз дуже з нетерпінням за пару хвилин, думаю, тут зустрінемо, обнімемо. 28-річного Віталія Назимчука чекала вся родина і навіть 10-місячний син. За час розлуки з татом малюк навчився говорити. А от у мами додалося сивого волосся. Дуже хвилювалися, дзвонили тільки рано і ввечері. І тільки дві слова, щоб хоч сказав, що живий і здоровий. Нарешті колона з 4 автобусів з'явилася на горизонті. Загорілі, зморені, але не зламані вояки вишикувалися в шеренгу. Товариші полковники, знаєте, відповідно у вас після виконання завдань в зоні АТО повернувся та вишикуваний. Командир загону підполковник Плотиця. Здоров'я бажаю, товариші міліціонери! Бажаю здоров'я, товариші полковники! А поряд рідні ледь дочекалися завершення рапорту. Стримували сльози і бажання нарешті обійняти своїх чоловіків. Це сльози радості. Ми зустрічали свого сина Слов'янська. Кожен день молилася вранці і ввечері. І не тільки за свою дитину, а за всіх наших вінницьких хлопців. Я його просила, сину, в тебе маленька дитина, в тебе дружина вагітна, подумай, чи варто. А він сказав, мама, це мій обов'язок. Я давав присягу на вірність України. Ми до них зброєю не йдемо. А ось самі правоохоронці про перебування у зоні АТО говорять мало. Більше про родини та дітей. Але як один запевняють, як буде потрібно, знову поїдуть на схід. Виконували поставлені нам завдання, то відповідно до присяги працівника міліції. Всі знаєте, яка там зараз на даний час ситуація. Зараз вона покращилася вже в позитивну сторону. Переживаю за родину, звісно. Щоб мир був в державі. І ми мусимо допомагати друг другу. Почуття зараз, побачивши родину? Нема слів. Якщо буде потрібно, поїдете знову? Звісно, поїду, де дінусь. З нетерпінням чекали цього часу і в подальшому, якщо буде така потреба, то ми знову готові ставати на захист нашої держави. До понеділка правоохоронці відпочиватимуть з родинами, а з нового тижня кожен повернеться на своє місце роботи. Тепер охороняти спокій у мирній Вінниці. Марина Микитенко, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта». Усі переселенці зі Сходу та Криму мають отримувати реєстрацію. Нині розробляється спеціальний закон, про це зазначив віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Люди повинні мати можливість звернутися до відділів соцзахисту на місцях та безперешкодно віддати дітей в садочок, школу та отримувати пенсії. Уже завтра уряд розгляне постанову, яка дозволятиме дуже чітко, без бюрократії, надавати людям статус мешканця тієї території, де вони фактично перебувають з усіма відповідними правами. Крім того, для виводу населення із районів АТО створено 3 транзитні коридори та вжито заходів для безпеки людей, які ними переміщуються. Також розгорнуто 3 транзитних пункти для прийому громадян в районі міст Красноармійськ, Сватове та Бервінкове. Кожен розрахований на 400 осіб. А ще в інтернеті тепер можна отримати вичерпну інформацію по кожній області щодо кількості житла для переселенців, робочих місць, дошкільних і шкільних закладів та усі контакти регіональних штабів, які опікуються біженцями.
Ну а з Вінниці на Слов'янськ відправили гуманітарну допомогу для мирних жителів. Її збирали і в Ямпільському, Гайсинському, Козятинському, Тиврівському, Липовецькому та Жмеринському районах. Загалом близько 30 тонн провізії. Як проваджали колону з їжею та необхідними речами, бачила Ірина Дідух. Вода, борошно, цукор, засоби гігієни та медикаменти. В кого що було, тим і ділились. Провізію на Слов'янськ збирали великі господарства, підприємці, селяни та громадські організації Вінниччини. Ми до цього часу робили, відправляли, скажімо так, в райони бойових дій. Все, що необхідно було для наших міліціонерів, для наших вояків. Зараз це вже нова наша місія. Ми започатковуємо, ініціюємо відправлення продуктів найнеобхіднішого для мирних жителів в першу чергу. Вінничани збирали для жителів Слов'янська те, що вважали найнеобхіднішим. Попередньо зі звільненими від сепаратистів районами не зв'язувались. Загалом завантажили більше 30 тонн продуктів та косметичних засобів. Ми зустрінемо там цей вантаж і вже довеземо до міської адміністрації. Питання розподілення, там, я думаю, це буде займатися міська адміністрація, міські там влада, яка є на місці. А ми, звичайно, будемо супроводжувати цей вантаж до місця призначення. Гуманітарний вантаж – це не єдине, чим Вінниччина може допомогти Слов'янську, зазначив губернатор Анатолій Олійник. Визволене, але спустошене місто потрібно відновлювати. І якщо попросять, туди поїдуть і фахівці, і будматеріали. Щоправда, механізм такої взаємодії ще не відпрацьовували. Має бути чітке розуміння, що потрібно зробити. Якщо це галузь ЖКХ, має бути від крана, там труби, якого діаметра, скільки що. Якщо це будівництво жилих будинків, від фундаментного блока до покриття дахового. Тому є Кабінет міністрів, який опрацює найближчим часом, буде розуміння того, що потрібно зробити і яка в цьому наша участь може бути. Автівки з вантажем обклеїли наліпками. Тепер, кажуть правоохоронці, вони не бояться їхати відкрито. Коли ж в регіоні господарювали сепаратисти, гуманітарку намагались доправити, не привертаючи їхньої уваги. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта». Банки у Донбасі переходять на особливий режим роботи. Приміром, у Донецькій області з 58 відділень Райфайзенбанку «Аваль» працює лише 24, а от у Луганській – 8 із 26. Позакривали свої філії і решта комерційних установ, а деякі ввели спеціальний режим роботи. За словами банкірів, до звичайного повернуться не раніше, як ситуація на Сході стабілізується. Тим часом «Приватбанк» закликає колег списувати кредити із загиблих в АТО військових. Він сам вже закрив кредитні справи більш як на 134 тисячі гривень. Підтримав таку ініціативу і єдиний державний банк України – Ощадний. Верховна Рада нинішньої якості Україні не потрібна. В ній сидять навідники, які скеровують сепаратистів на Сході. Так заявив народний депутат України Володимир Яворівський сьогодні у Вінниці. Однак зауважив, іншої найближчим часом Ради не буде, адже провести перевибори парламенту в сьогоднішній ситуації – то зіграти на руку Росії. За воєнних дій повноцінної кампанії на Сході не відбудеться, а це означатиме, регіон не матиме своїх представників у Раді. Наприклад, виконання депутата таку ситуацію Путін трактуватиме як відмову України від Сходу. За його ж прогнозами, війна завершиться не раніше жовтня-листопада, тож вибори можливі тільки навесні. Загалом же ситуацію в парламенті Володимир Яворівський називає складною. І перше, чого бракує, то дисципліни і оновленого закону про вибори. Я переконаний, що вибори будуть десь на лютий, березень. Треба поправити закон, бо цей занадто примітивний і готувався тоді під партію регіонів. Пора нам уже вийти із цього штопору законодавчого. Через те, я думаю, що це десь лютий, березень. То більше, що працює саме на цю, скажімо, мою думку, може і не тільки мою, це те, що значна частина депутатів бояться страшенно перевиборів, і вони, може навіть не хотячи, але вони будуть, якщо не голосувати, то будуть підголосовувати обов'язково за потрібні сьогодні законопроекти. І тоді навіть і у Порошенка виникне ситуація. Ну, хай ще якийсь там місяць-два, хай вони ще побудуть, шкоди вони там не приносять. Ну, а наш випуск триває. Дякую, що з нами. Далі поговоримо.
Наші в столиці вінничанин може очолити УПЦ. Спека несе вогонь у ліси. Спорт об'єднує майстрів. Митрополит Вінницький і Барський Симеон може очолити Українську православну церкву Московського патріархату. Про ймовірність висунення його кандидатури на пост глави УПЦ наразі говорять в релігійних колах. За словами експертів, очільника Вінницької єпархії підтримують як проукраїнська, так і проросійська частини єпископата. Серед претендентів і сьогоднішній місцеблюститель Онуфрій і помічник блаженнішого Володимира Антоній. Священний синод постановив провести 13 серпня собор єпископів, де і обиратимуть нового предстоятеля Української православної церкви. Чи стане ним митрополит Симеон, наразі невідомо, хоча припускають, що вибір буде все ж таки на його користь. Відомо, що Симеона пов'язують дружні стосунки з президентом Порошенком з того часу, як владика очолив Вінницьку єпархію у 2007 році. Обирають архієреї, які один одного прекрасно знають. І без преси, без зв'язків вони прекрасно знають і думаю, що вже визначаються так десь в своєму серці, в своїх думках, хто має далі повести церковний корабель. Гори-гори ясно. Центральна Україна може запалати. На її території метеорологи оголосили стан підвищеної пожежної небезпеки п'ятої найвищої категорії. Щоправда, Вінниччини то не стосується. Тут позначка досягає 4. Надзвичайники кажуть, це лише тому, що у регіоні переважають листяні, а не хвойні ліси. Та незважаючи на це, щороку вони фіксують до 10 випадків загорянь в екосистемах. Оксана Святенко знає більше. Нарешті вінничани дочекались тепла. Стовпчики термометрів стрибають вище 25-градусної позначки. Та радість недовга. Вже завтра синоптики очікують на опади. На початку періоду, десь 9-11, буде погода з дощами. Температурний режим дещо знизиться. 20-25 градусів, вночі 13-18. Що буде далі, сказати, звісно, важче. Можу все-таки ризикнути сказати, що десь числа до 20-го ми там будемо мати вже таку більш-менш стабільну погоду. І я думаю, що буде тепло і вночі, і вдень. А от рятівникам такі прогнози оптимізму не додають. У спеку нагадують про себе лісові пожежі. Вже сьогодні в центральній частині України фіксують найвищу позначку небезпеки – 5 балів. Щоправда, на Вінниччині вона не часто підіймається вище 4. Однак щороку по області в період спеки фіксують до 10 лісових пожеж. Досить висока температура протягом навіть 3-4 днів створює передумови для виникнення загорань в екосистемах. Тому люди мають пам'ятати, що в цей період вони мають з повною відповідальністю ставитися до виконання правил пожежної безпеки. Аби не провокувати вогняну стихію, рятівники радять відмовитись від відпочинку у лісах, а тим паче розводити багаття в період підвищеної пожежонебезпеки. А ще забороняють палити у пікнікових зонах. У спеку призвести до займання може навіть недопалок. Окремі вимоги мають і до аграріїв. Господарники також мають пам'ятати, що категорично забороняється спалювати пожнивні залишки, суху траву, гілляча, тому що це може призвести до перекидання вогню на лісові насадження, а також завдати шкоди новому врожаю. Тож влітку надзвичайникам доводиться працювати у стані підвищеної готовності. На варті до 1000 рятівників, 60 одиниць техніки та стільки ж резервної. Синоптики ж заспокоюють. Балканський циклон, що очікується на Вінниччині вже завтра, загрозу лісових пожеж зменшить. Оксана Сетенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Майданчик своїми руками та за власний рахунок. Жителі мікрорайону Тяжилів скинулися грошима і змайстрували собі ігрову площадку. Вона має декілька зон, розрахована на будь-який вік. На відкритті аматорської спортзони побувала і наша Олена Гук. З миру по нитці і ось тобі спортивний майданчик. Його бюджет – 15 тисяч гривень. Це гроші мешканців мікрорайону Тяжилів, які давно воліли мати площадку для занять фізкультурою. Кажуть, зробили для себе і для людей. Зварили турніки, бруся, змайстрували, завезли сюди пісок,
зробили тут забор, тобто, щоб машини сюди не заїжджали, не вталовували. Потім зробили тут волейбольну площадку, труби забетонували, натягнули сітку, построїли тут маленьку роздівалку. Спортивна площадка поділена на зони. Тут і волейбол пограти можна, і у бадмінтон. Розміри поля дотримані стандартів, турніки теж за гостами. А ще є зони відпочинку, аби було де полежати чи просто на лавці посидіти. Дуже все добре зробили, дуже. Це перший раз, скільки тут ставок существує, а существує він десь 61-го, 60-го, точно я не скажу. Матеріально і фізично тяжелівцям ніхто не допомагав. Словом, підбадьорив міський спорткомітет та організував концерт. А ще подарували м'яча. Вони хотіли показати те, що вони самі спроможні не чекати допомогу меценатів чи влади, самі спроможні збудувати майданчики, на яких будуть займатися як спортсмени, як діти, так і відпочивати люди, які живуть в прибудинкових територіях. Як турніки застосовувати на практиці, продемонстрували стріт-воркаутери. Мешканці мікрорайону Тяжелів у активній фазі, тож зупинятися не збираються. І, як бачите, знову збирають гроші. Цього разу на озеро, яке колись було річкою. Аби його очистити, планують закупити амура. Для цього знадобиться щонайменше 7 тисяч гривень. Свій внесок вирішили зробити і ми. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Тож будьмо спортивними. І з новинами у мене на день сьогоднішній все. Дякую, що були з нами. І пам'ятайте, Віта – живий телеканал нашого міста. Щодня о 19-й говоримо лише про актуальне. Далі кілька слів про погоду на день завтрашній. У середу синоптики прогнозують у місті мінливу хмарність, вночі без опадів, вдень дощ, місцями гроза та град. Вітер східний 5-10 метрів за секунду, місцями пориви до 15-20 метрів. Нічна температура повітря 15-19, вдень 24-29 вище нуля.